А на Коломийщині стартує сезон полювання. Розпочинається він у суботу, 10 серпня, о 16-й годині. Мисливцям дозволено відстрілювати дику пернату птицю, але з обмеженнями. Має цьогорічний сезон і деякі особливості. Що потрібно знати, перш ніж брати зброю та йти до лісу, розкаже Галина Досин. Отримати інформацію про особливості полювання можна у Коломийській дозвільній системі. До речі, тут відбулися кадрові зміни. Очолив службу 34-річний уродженець Іванівців капітан Василь Михайлович Берило. На цій посаді він замінив Петра Дригаловського, котрий керував дозвільною 10,5 років. Тепер Петро Васильович – виконувач обов'язків начальника сектору охорони громадського порядку Коломийського міськвідділку міліції. Що ж до нового інспектора, то капітан Берило у міліції вже 13 років. Починав з дільничного, був старшим дільничним. Згодом мав досвід оперативної роботи у надвірній, а у Коломиї – в карному розшукові. Стосовно відкриття сезону полювання, Василь Берило попереджує – на території району працюватимуть мобільні групи та придані сили з Івано-Франківська. Вони слідкуватимуть за дотриманням правил полювання, перевірятимуть у мисливців документи, виявлятимуть порушників. Такі заходи проводять для забезпечення правопорядку. Велике прохання до власників мисливської гладкоствольної зброї, щоб вони пройшли вчасну перереєстрацію, перевірили свої документи до відкриття сезону полювання і дотримувались правил безпеки при поводженні зі зброєю під час полювання. Цьогоріч сезон полювання відкривається на 2 години раніше, ніж у 2012-му, о 16-й. Мисливцям варто мати всі документи, оскільки цього року є наказ. Полювання дозволено за одноразовими відстрільними карточками. Щоб потім не було ніяких проблем, щоб все ми знали і не знали. І ще вимагали у голови УТМР, Городенки, знати Коломиї, щоб ми вам давали плани схеми мисливських угідь, вони знали, де відтворюючи ділянки. Тому що як відтворюючи ділянки, то полювати теж не можна. Мисливце-знавець особливо наголошує – дотримуватися правил протипожежної безпеки та особистої дисципліни. Не розпалюють багаття, розумієте, щоб не було п'яних, тому що п'яний з рушницею – це небезпечний для себе і для всіх мисливців. І ще таке хотів би побажати їм щасливого повернення додому, щоб було без ніяких травм. У випадку відсутності відповідних документів особи понесуть покарання згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. При цьому правоохоронці нагадують мисливцям – кілька заборонених позицій, полювати ближче, ніж за 200 метрів від житлових будівель, у темну пору доби, тобто через годину після заходу сонця і за годину до сходу сонця, у стані алкогольного сп'яніння, використовувати штучні джерела світла, прилади нічного бачення, вибухові речовини, а також петлі, гачки, самостріли та ловчі ями.